Російські війська обстріляли акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає. На Миколаївщині поступово відновлюють електропостачання. Подробиці у випуску. Усе розтрощено та розграбовано. Що по собі залишили російські військові, які мешкали в Снігурівській колонії, розкажемо далі. На Миколаївщині виготовляють високопрохідні легкі автомобілі типу «Багі» для підрозділів Збройних сил України. В день 23 листопада російські війська завдали ударів з реактивних систем залпового вогню по акваторії Очаківської громади. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Обстріл відбувся близько 12:30. Постраждалих немає. У Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах області день та ніч минули відносно спокійно. Втрати російських військ станом на 24 листопада. Особовий склад – близько 85 тисяч 720 осіб. Танки – 2898 одиниць. Бойові броньовані машини – 5839 одиниць. 1889 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони. 278 літаків. 1547 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4400 одиниць. Спеціальна техніка – 161 одиниця. 16 кораблів та катерів. Збито 531 крилата ракета. Слава ЗСУ! На Миколаївщині поступово відновлюють електропостачання після знеструмлення внаслідок обстрілу російськими військами. Є дозвіл диспетчера регіонального диспетчерського центру. Щодо набору навантаження, вже заживили споживачів критичної інфраструктури, триває подача напруги по області, погодили 84 мегавати. Набирати напругу будуть поступово. О 12:45 заживили місто Вознесенськ, о 14:30 світло з'явилося в селі Коблеве Миколаївського району. Та частково в місті Баштанка. Поступово заживлюють місто Миколаїв. Вулиця Кузнецька. Біля входу в намет черга. Дехто чекає, щоб підзарядити телефон, інші прийшли, щоб вийти в мережу. Серед них Валерій. Тут, щоб зателефонувати рідним. Мета яка? Відсутність інтернету. Тут потрібно родичам дати про себе знати, сказати, все гаразд. Трошки руки, ноги погорів, зайшов, так все гаразд. Взагалі, поки що нема такої критичної проблеми, скільки там, 16 годин нема світла. Тому так все гаразд, ми і більше переносили в Миколаєві, тому це не критично. Так, то, що запропонувало уряд нам ось такі пункти незламності, вони, знаєте, дуже зручні. В самому пункті є столи, лави, стільці, чайник, вода, трохи їжі, обігрівачі, світло, Wi-Fi. Струм сюди подається з генератора. Прийшов сюди своїм телефоном та з братом прийшов зі свого телефоном. Дуже вдячний цьому пункту за те, що можна хоч зарядити телефон, бо так би на службу не зміг вчасно прокинутись без будильника. Наметів такого типу, встановлених Державною службою з надзвичайних ситуацій у Миколаєві, два. Цей та на вулиці Привільній. Ще по одному подібному в Баштанці, Вознесенську та Первомайську. Працює генератор, тобі ж є електроживлення, також встановлено Starlink. Ну, от є, скажімо так, зв'язок зі світом. Також можна прийти і погріти воду, випити чаю, перекусити. Люди приходять, користуються. Співробітники 3-ї державної пожежно-рятувальної частини періодично чергують, міняються, тобі ж допомагають людям. Одночасно в наметі може перебувати близько 30 людей, розповів Леонід Заїшенко. Місто також споруджує подібні пункти. По одному вже є в трьох районах Миколаєва. В Кребельному районі на Гетьмана Сагайдачного школа 29, Гетьмана Сагайдачного 124. В Заводському районі це Лазурна 48, школа 55. І в Центральному районі це класичний ліцей Провулок Парусний 3. Тобто це ті місця, які вже сьогодні є, де люди можуть підзарядитись, підійти, це пункти обігріву.
На перспективу до кінця цього тижня, тобто сьогодні 20, у нас буде більше 10 таких пунктів, ми додатково максимально дамо інформацію. В першу чергу електропостачанням забезпечуватимуться підприємства критичної інфраструктури, розповів Віталій Луков. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. Палати, де тримали засуджених із різними захворюваннями. Зламані перевернуті ліжка, розкидані речі, які залишились від ув'язнених. Зірвано підлогу. Будівля адміністрації. Тут росіяни облаштували собі кімнати. Залишки постілі, пляшки, пачки від цигарок, наліпки роду військ окупантів. Порожня зброярня. На подвір'ї зруйновані залізні паркани, побиті вікна, розписані стіни. Без змін залишилась лише капличка на території, говорить начальник установи Олександр Гавриленко. Ну все поломане, все розтрощене, розграбоване, машини, ну знаю точно, що пожарну машину, скору помощь, автобус, знаю, що це вони забрали. Його немає, цього транспорта. Наприкінці лютого окупаційні війська оточили село, де розташована колонія. У нас був прильоти, неодноразові тут були прильоти. Прильоти були по башні і були по основному забору. І в нас втік засуджений через цю диру, яка зробила, ну, міна зробила в основному заборі диру, і засуджений втік, і російські окупанти, значить, його затримали. Доставляти продукти у село припинили, зокрема, і поставок до колонії не було. Керівництво установи винесло рішення, що собственними силами, щоб не було голодного бунта, виїжджати до міста Миколаєва, і що можна було брати продукцію. Під час окупації в колонії помер один із засуджених. Поховати його довелось на території. В момент окупації ми тут успіли навіть троїх звільнити по кінцю сроку відбування. Організовували їхній виїзд так же само, самі, для, ну, щоб вони попали до родин своїх. Договарювалися з частними людьми, які виїжджали, садили їх в машини. До установи приїжджали неодноразово, говорить Олександр Гавриленко. Шукали зброю, перевіряли, що зберігається на складах. 28 травня прийшли знову. Окружили колонію, вивезли всіх в'язнів, вивезли на 7-му установу. І співробітників розпустили, сказали, щоб їх тут не було. Того дня з колонії вивезли 97 людей, серед них 10 засуджені до довічного ув'язнення. Наразі більшість приміщень установи заміновані. Після роботи тут саперів адміністрація з'ясує, яку документацію і техніку вивезли окупаційні війська та плануватимуть робочий процес надалі. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. Неочікуваний сюрприз, говорить Лариса. В будинку, де мешкає жінка, виїхали всі сусіди. Світла, води та опалення немає. Світ не без добрих людей. Якби не люди, то я б не знаю. А так, благодаря людям добрим, то й вижили. А то так, скажуть, там дають щось. Побіжу, вже немає. Або вже заканчується. Привезли допомогу Людмилі. Жінка говорить, окупацію на силу пережили. З їжею було важко. Рятували волонтери, які привозили продукти та запаси консервації. Нині погано почувається, тому не може піти у місто по гуманітарку самостійно. А зараз гуманітарка, мені кажеться, що хуже, щоб тоді було. Тоді волонтери висіли. Зараз от я лежала 3 дні, я не можу нічого зробити. Давлення 200 було, і серце болить, я нікуди не пойду. Треба куди-то біжати, стояти по 2-3 години в очереді. От ушла сьогодні кума 8 утра, взяла мій паспорт, її до сих пор нету. Я не знаю, далі ту гуманітарку і не далі. Розвозить продуктові набори місцевий волонтер Віталій. Чоловік допомагає людям похилого віку від початку окупації. Ми будемо іскати, хто їм дійсно нуждається, тому що отримують одні і ті ж пайки. И есть люди, у которых квартиры забиты русской тушенкой. И еще первое, что я возил, и вообще Украина возила, русская. И сейчас они опять слаживают.
то есть есть люди, у них хобі, наверное, такое, то ми будемо старатися искати, естественно, голодних людей. Допомогу до Снігурівки організували волонтери з Нової Одеси. Привезли 70 продуктових наборів, в яких містяться консерви, олія, мука, макарони і інші крупи. Також привезли 15 сіток картоплі, які передала церква «Благодать» міста Миколаєва. Приїхали ми сюди тому, що тут люди потребують допомоги, особливо похилого віку. Картоплю, як і продуктові набори, розвозитимуть людям похилого віку, малозабезпеченим та багатодітним родинам. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. Еллі приїхала в Україну зі Швеції з гуманітарною місією. В Стокгольмі працює акушеркою-гінекологиною. Вдома її чекають чоловік і троє дітей. Розповідає про свою волонтерську організацію Operation Aid, що проводить діяльність за рахунок донатів і співпраці з різними компаніями. У нас команда в Швеції, там 15 чоловік буквально. Потім у нас команда в Україні, 3 чоловіка в Львові, наприклад, 3 зараз в Харкові, і от ми зараз 4 нас в Миколаєві. Вот я сама, как владелец этой организации, я приезжаю один раз там месяц, бывает через месяц, всегда, чтобы контролировать, чтобы все шло в правильные руки. Еллі разом з Людвігом та ще трьома волонтерами привезли медичне обладнання в Снігурівську лікарню, аби допомогти відновити її роботу. Монітори для пацієнтів 10 штук з дозировками. Потім ми привезли теж много для ран, хірургічні інструменти, 3 великі коробки. Вот анестезія, у нас дуже багато коробок, мабуть, 10 коробок, щось таке. Дуже дякуємо, це зроблено для лікарні, для наших пацієнтів. Виживемо, переможемо, знищимо ворога, щоб не було ніколи бажання нападати на цивілізований світ. Також волонтери привезли 200 продуктових наборів, 100 наборів гігієни для жінок, 50 наборів для дітей, до 300 пляшок води, теплі речі. Роздавати гумдопомогу серед місцевих жителів допомагали партнери з організації Help Front. Дякуємо, що приїхали, так що налажується робота. Там дають, ну за все не обходиш, тому що ми двоєм з жінкою живемо, пенсіонери. Як говориться, вже по 74 роки, вже здоров'я не те. Потреби хліба, крупи, молочко. Благодарим за допомогу, що нам допомагають. Часто вже приїжджає, часто, слава Богу, що вже трошки налажується все. Волонтери Operation Aid також вже закупили буржуйки та будівельні матеріали для відновлення дахів. Надалі збираються роздавати гумдопомогу в селах Миколаївщини та Херсонщини, які постраждали внаслідок російських обстрілів і окупації. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.